номер один. Другий номер – капітан команди Олег Лужний, Арсенал Лондон, Англія. Третій – Андрій Несмачний, Динамо Київ. Четвертий – Анатолій Тимощук, Шахтар Донецьк. П'ятий номер – Володимир Єзерський, Дніпро Дніпропетровськ. Маємо першу несподіванку в основному складі. Шостий номер – Сергій Серебрєнніков, Брюгге, Бельгія. Сьомий – Сергій Кормільцев, Торпедо Москва, Росія. Восьмий номер – Андрій Гусін, Динамо Київ. Теж, відверто кажучи, несподіванка. Чому? Я поясню пізніше. Дев'ятий номер – Геннадій Зубов, Шахтар Донецьк. Десятий – Геннадій Мороз, Дніпро Дніпропетровськ. Ось вам іще одна несподіванка. І одинадцятий номер – Андрій Воробей, Шахтар Донецьк. Головний тренер команди Леонід Буряк, президент Федерації футболу України Григорій Суркіс. Технічно. Непогана передача на Зубова. Посильна передача. Удар! Рахунку Сергій Серебрєнніков. Сергій Серебрєнніков забиває м'яч у ворота збірної Вірменії. Це стається на третій хвилині матчу. Стадіон замовк. Ми, звичайно, всі надзвичайно потішилися за успіх нашого бельгійського легіонера. От так от несподівано. Несподівано розгортається. Зрячі все грамотно зробив Геннадій. Просто тільки нам залишається аплодувати нашим футболістам. І могла бути дуже погано нашим. Навісна передача від майданчик на місці Морозіра головою. Удар! Віталій Рева. Віталій Рева забирає м'яч у руки, заслужені опуски на адресу. Прокупили м'яч наші Зубов. Б'є здалеку. Непогано. І Березовський кулаками вибиває за межі поля. Кутовий. Правильно, потрібно бити. Пішли у штрафний майданчик нашої збірної. Навісна передача на ближню штангу. Небезпечно. Далі замикає Кораля. Віталій Рева рятує нашу команду. Четвертий арбітр Тонні Асума. Такі от гарячі фінські хлопці сьогодні обслуговують цей поєдинок з рук. Повертає м'яч у гру. Боротьба по вітрі Серебрєнніков. І програв Воробей. Б'ється до кінця. Удар! І м'яч влучає сітку з зовнішньої сторони. А Молодченка зараз Воробей поборовся до останнього. Буває вперед. На передачі на Воробе, до нього м'яч не доходить. Зубов перед ним просір, ну, 3 на 4. Виходить, наче футболісти Зубов. Можна бити вже. Піти Зубов. Б'є! І 2-0 ми повели в цьому рахунку. І оплески на адресу Геннадія Зубова. Фінтанув, розхитав футболіста збірної Вірменії. І пробив з-під ноги Березовський. Ну, зараз подивимось, були шанси у кіпера, що просто не зміг вирішити. 2-0 збірна України повела в рахунку у матчі із вірменами. Момент удару, там заважали йому двоє захисників збірної Вірменії, а як Зубов посадив, можна сказати, якщо не помиляюсь, Арутюна Варданяна. Штрафний виконують наші футболісти з правого флангу. Зубов навішує. Серебрєнніков б'є головою вище. Кирчан змішується в центр. Гусін під каті. Зараз удар. Віталій Рева забирає м'яч. Пробував Восканян, Артур Восканян. Петросян подає назад. Петросян, зараз Саркісян. Удар здалеку. Ні, пробував, вибачте, не Саркісян, а Орутюн Варданян, п'ятий номер. Ще не знаю, зважиться він на удар чи ні. Тільки досить серйозна відстань до Юрія Рева. Десь на передача. Удар головою. От нам зараз і пощастило. Є! Геннадій Мороз. Перекупив той м'яч, п'ять залишається у грі. Небезпечний момент. Удар! І вибиває м'яч Володимир Єзерський. Підбір, де підбір? Карамян, ще один удар здалеку. Пробував зараз Хачатря. Вище у рід Віталій Орейлі, звичайно, потрібно сказати кілька слів нашим захисникам. Передача не вийшла. Тимощук перший на м'ячі. Петрося. І запускає повільно на план. Саркісян, але не шмарше на місці. Треба збирати м'яч. Саркісян. Передача на Петрося. На вихід зіштаючи. Віталій Гребою. Альберт Саркісян просто зробив цей м'яч. Я не знаю, кому задавати питання.
Корисна передача на дальню штангу. Скорий витримав собі. Рева забирає м'яч. Забирає м'яч Віталій Рева в боротьбі з Марсесіаном. І той зачепив нашого голкіпера. Показує Віталій Рева, що ліктем Марсесіан його ударив. Це удар вирізатиме Доворі. На дальню штангу. Удари зараз нам просто пощастило. Кормійцев програв. Петросян. Серебренникова зустрічає, вибиває м'яч в останній момент. Небезпечно. Удар! М'яч пролітає повз ворота. Кормійцев. Віддає на співака. Розіграла штрафний Вермеля Петросян. І браво Володимир Єзерський. Браво Володимир Єзерський у цій ситуації. Браво передачі Хумельці! Хумельці, червона картка Єзерського. За що? Подивіться у це лице і запам'ятайте його назавжди. Віталій Рева проти Сукіасяна. Повторно нам цього моменту таким не показав. Стадіонів матчі збірних Вірменії та України, матчі першого туру групового турніру від групового цикла чемпіонату Європи 2004 року. Ось і закінчилася ця гра, який час результатом 2-2. Нагадаємо, в третій хвилині Сергій Серебренников відкрив рахунок на 33-й Геннадій Зубов подвоював результат. У другому таймі був жах для всіх нас. Спочатку Артур Петросян скоротив різницю в рахунку, а потім після сумнівного пенальті Альберт Сарксян зрівняв рахунок, принісши очко своїй команді.